Слава Україні! Це спецпроект «Живий Львів». Продовжуємо спілкуватись із українцями за кордоном. Сьогодні у нас на скайп зв'язку Микола Булеця. Микола, розкажи, будь ласка, де ти саме і яка у вас ситуація зараз? Я в Ізраїлі, проживаю протягом 5 років останніх вже, працюю тут. Працюю на електронному підприємстві. Власне, весь цей час, оскільки війна в Україні у нас триває вже, з 2014 року, то, власне, весь цей час мені доводилося стикатися з цим от руським міром і доводити їм все-таки їхню неправоту. В Ізраїлі, я би навіть сказав так, що це типова російська експансія, така ползуча, типу, їх тут досить багато, і вони досить сильно інтегровані в суспільство. Тут російська мова кругом використовується, і в разі, якщо людина не володіє місцевою мовою івритом чи арабською, то російська зачасту виступає єдиним способом комунікації. Друга проблема те, що, як всім відомо, у нас в нашому суспільстві українському є проблема комплексу меншовартості. І дуже часто люди, приїхавши сюди, вони стають вже, вони починають спілкуватися виключно російською, і зачасту ти не можеш визначити за розмовою, з ким ти маєш діалог. Яка ситуація з місцевим телебаченням? Що транслюють в Ізраїлі? Місцеві медіа, виходячи з того, з тих сюжетів, які я бачив, вони в основі свого припідносять все правильно. Є війна, є це напад Росії на Україну. Вони розказують про те, що є руйнування, але от на мою суб'єктивну думку, є певний відсоток, що вони трошки не договорюють. Вони мало говорять про те, наскільки все-таки українське суспільство об'єдналося в тій проблемі, тому що, зокрема, і тут розганяються міфи про російськомовних українців, якими б вони міфічними не були. Так, люди говорять російською, але вони українці. От. Тому дуже вони, ну, можливо, не дуже, можливо, я трошки переоцінюю, але, як на мене, вони трохи не договорюють. Вони мали би більше акцентувати увагу, зокрема, і на тих жахах, які відбуваються в Україні, для того, щоб рядовий ізраїльтянин все-таки сприйняв війну правильно. Також хотів би показати, поділитися відео, те, що відбувається в Ізраїлі, як проходять ці акції, будь ласка. Ось так проходять мітинги на підтримку України. Микола, також хотів тебе перепитати про те, що от в нас, да, допустимо, повітряна тривога, ми ховаємось в укриттях. Яка культура в Ізраїлі, оскільки там вже довгий час триває війна, чи адаптовані будівлі до цього, діти, тривожні валізи, як це все відбувається? Власне, до цього Ізраїль, в принципі, підготовлений фундаментально, як на мене, в прямому, в принципі, сенсі цієї фрази, тому що більшість будівель, котрі побудовані, зокрема, останні, я перефразую, більшість будинків мають як мінімум центральне бомбосховище. Тобто в будинку на першому поверсі знаходиться з товстими бетонними стінами бомбосховище, в котре
спускаються всі жителі цього будинку. Це у випадку, якщо це житловий будинок, скажімо, називаємо так, старої побудови. У нових будинках кожна квартира має кімнату, яка по суті свої є бомбосховищем, вона має посилені стіни, броньовані двері, броньоване вікно. Це стосовно власне бомбосховищ. Люди, ну, звісно, дитсадки мають подібне приміщення, школи, підприємства, регулярно, зокрема, ті ж якісь установи, вони проводять навчання. В садках, відповідно, теж у школах, в освітній сфері. Перепрошую. От. Стосовно тривожних валізок, я на собі того не відчув, так як мені за ті роки не пощастило не бути в тій ситуації. Власне, я живу на півночі, тут попри близькість до Сирії не траплялося ще тривоги в цьому питанні. Так воно в мене складається. Але люди у випадку чого спокійно до того відносяться, зокрема і через суттєву, активну і дієву систему протиракетної оборони. Плюс у них дуже, у них повітряні сили досить добре розвинуті. Також про біженців. Знаю, що Ізраїль то дозволяє, то не дозволяє. І не досить легко потрапити все ж таки в Ізраїль. Яка зараз процедура прийняття біженців в Ізраїлю? Наскільки це реально? Прийняття біженців є проблема, тому що як біженців, наскільки мені відомо, їх людей не приймають. Тому що це накладає обов'язок турбуватися про людей, а держава тим займатися не хоче. Вони вбачають велику проблему в тому, що і без того багато людей знаходяться в Ізраїлі нелегально. Через це вони і до війни вони дуже скептично і прискіпливо ставилися до туристів навіть з України. Це насправді дуже велике випробування попасти в Ізраїль. На паспортному контролі у тебе починається ряд запитань, тебе намагаються підловити на якихось відповідях невірних. І дивлячись на те, як це зараз відбувається, перший час, відколи почали від 24 лютого, взагалі було нонсенс, але офіційно для того, щоб людина з України приїхала зараз сюди, треба було ще, по-перше, найдієвішим способом було потрапити сюди щораніше, що зараз, мати тут людину, котра офіційно зробить запрошення тобі і зобов'язується нести по тобі витрати, забезпечити тебе всім необхідним і дає гарантію від себе, і людина, котра приїздить, дає гарантію, що вона покине Ізраїль по закінченню терміну, який дозволяється, туристичний. І найгірше, що вони зробили зараз, це за місцевою валютою 10 тисяч шекелів залогу. Типу, це орієнтовно трохи більше $3000 потрібно внести за цю людину. Що само по собі, ну, типу, люди зачасту думають, блін, я би ті гроші направив десь у якийсь фонд на якусь гуманітарну допомогу. Шанси по приїзду людей їде немало. І, як я казав, і до війни було складно сюди потрапити, тому що це ледь не допит на паспортному контролі, де усіляко намагаються вияснити, чи ти чогось бува не приховуєш. І зараз, по суті, цей контроль посилився. Власне, вони ввели, як це не цинічно, але квоту
на прийом. Цих 3000, я правильно розумію, відмінили вже? 3000 доларів, на щастя, у них стало розуму через, по-моєму, тиждень-півтори від 24 числа відмінити. Це вони молодці. Проте вони по кількості людей квоту ввели, і вони дуже ображені, що і без того в Ізраїлі є багато нелегалів. Люди, я знаю, як у Львові вони збирали людей, зокрема ті, які ізраїльтянами є, вони робили гарну картинку у Львові під посольством. Вони везли людей до кордону. Проте люди все рівно, хто не мав власного автомобіля, все рівно мусили у живій черзі стояти на той час суттєво. День-два, якщо не помиляюсь, навіть до трьох діб люди там знаходилися. Коли вони потрапляють сюди, то тут я з різних джерел чув таке, що люди можуть провести мінімум, ну, не будемо казати мінімум, люди можуть провести в аеропорту добу-дві, доки будуть їх перевіряти, а, як нам відомо, в переважності це жінки і діти без чоловіків. От. Їх, звісно, не лишають без їжі, але, ну, це по меншій мірі свинство, тому що місцеві, котрі стараються запросити якось, допомогти в тій ситуації, організації, які займаються вирішенням тих питань, вони намагаються через усілякі адвокатські фірми витягувати буквально тих людей з аеропорту, щоб вони могли таки потрапити. І, в принципі, більшість людей, яким щастить потрапити таки в Ізраїль, це люди, котрі мають принаймні родича тут, або яким пощастило, що за них взялися різноманітні правозахисні фірми. Тому що, так, є ну, люди потрапляють людям по Фейсбуку, у різноманітних соцмережах, збирають речі і воно доходить до людей. Проте потрапити сюди – це складність, ну, в порівнянні з іншими країнами, це просто, як то кажуть, іспанський сором. Яка позиція влади Ізраїля стосовно України? Власне, стосовно Ізраїлю офіційного, наскільки я можу судити зі своєї точки зору, вони дуже бояться того, що Росія може вплинути на геополітичну ситуацію довкола Ізраїлю. Вони бояться виступати відкрито проти Росії. І, по суті, офіційний Ізраїль абсолютно нічим не допомагає Україні офіційно. Тому що є проблема Близького Сходу, вони бояться Іран, вони бояться, ну, власне, в них тут військових конфліктів вистачає. Тому вони, власне, і не долучаються до санкцій, і допомога Україні зводиться до роботи різноманітних фондів, громадських ініціатив. Чи велика діаспора і чи є матеріальна гуманітарна допомога з Ізраїля в Україну? Тут треба віддати належне, ну, в першу чергу, суспільству. Тому що є ізраїльтяни, котрі поїхали медики, є ізраїльтяни, котрі поїхали, власне, зі зброєю боронити Україну, наряду з іншими національностями. Тобто в них, власне, ізраїльські медіа теж беруть інтерв'ю, і це показується тут в СМІ. І зокрема, що правильно вони показують, що і єврейське питання, так зване, як би це негарно не звучало, що і київський равен теж в свою чергу долучається. Тобто спільнота євреїв в Україні не те, що не відчуває якогось утиску. І це правильно, що вони це показують тут, тому що
все-таки боротьба інформаційна має вестися і тут. Що, власне, євреї і ті, які постійно проживають в Україні, і ті, які тут, вони, зокрема, беруть зброю і їдуть до України допомагати захищати країну. От. Тому що, я повернусь до питання петицій, до ЗМІ, місцеві ЗМІ, на жаль, досі транслюють російські телевізійні помийки. От. Зокрема, одна з петицій і вимог мітингувальників наших – те, щоб те лайно прикрили. Якось так культурно хочеться висловитися. От. Ну, на жаль, з тим поки що проблема, але є добровольці, які їдуть. Хто має військовий досвід, тим особлива дяка, тому що треба розуміти, що медики це потрібно, але якщо буде недостатньо військової потуги в Україні, то і в гуманітарці буде, може вже не бути потреби. Я не хотілося про такі погані речі говорити, але по суті, треба того розуміти, що Ізраїль в першу чергу мав би і до санкцій долучитися, і, зокрема, оборонне озброєння надати. Що ж, Микола, я дякую тобі, друзі, вам нагадую, що все буде Україна.